Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Сьогодні говоримо про відпустки, про нашу можливість відпочити. 30 червня Рада Євросоюзу затвердила рішення, яким дозволила країнам-членам з 1 липня відкрити в'їзд для окремих категорій українців, повідомляє Європейська правда. Проте для українців, згідно з рішенням, зберігається загальна заборона на некритичні поїздки. Що мається на увазі? Мається на увазі, що тільки працювати можуть поїхати наші з вами колеги і сусіди за кордон. А що ж робити запоріжцям, які сподівалися поїхати на відпочинок? Чи взагалі змінилися правила надання відпусток під час карантину? Про це та інше сьогодні в програмі. Якщо, друзі, у вас виникнуть питання протягом програми «Між нами» в рамках проєкту «Радіо День», телефонуйте 233-2011, код Запоріжжя 061. Також можна долучатись до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Друзі, долучайтеся, аби поставити свої питання нашому гостю. У нас в гостях сьогодні адвокат Дмитро Гладкий. Вітаємо. Вітаю. Дмитро, нагадайте, будь ласка, на сьогодні от запоріжці мають можливість поїхати відпочити в межах області. А чи мають вони можливість поїхати до інших областей, принаймні на власному транспорті? Так, така можливість зберігається, але ж я радив би кожному, хто планує відпустку, слідкувати за новинами офіційними і тепер вже не тільки Кабінету міністрів та Міністерства охорони здоров'я, а й за локальними рішеннями державних адміністрацій та місцевих органів влади, бо карантин, його більш такі сурові наслідки або ж пом'якшення карантину наразі від рішень місцевої влади також залежить. Тому можливо таке, що в'їзд в певну місцевість може бути заборонений за рішенням місцевої влади, не так, як раніше, за рішенням Кабінету міністрів. І це треба також враховувати. Те, що стосується переміщення власною автівкою, таке дозволяється, і навіть якщо карантинний режим, і якщо прямують з родичами, також можна це робити, якщо в машині там і 5 осіб, і більше, це дозволяється без обмежень. Що робити, якщо, наприклад, ситуація навпаки, в'їзд був дозволений, а виїзд вже ні? А людині потрібно повертатися додому. Так, якщо спиратись вже на сформований досвід, то виїзд або ж повернення до місця реєстрації чи місця проживання завжди був дозволений. Тобто навіть якщо на певній місцевості був локально встановлений карантин, блокпост за документами або ж навіть за усними поясненнями завжди випускав додому. Це було так і це не зміниться. Єдине обмеження може бути, якщо вже є рішення санітарного лікаря про проходження карантину, обсервації саме певної особи. У всіх інших випадків повернутися додому – це 100% гарантія. Чи змінились взагалі правила надання відпусток, термінів відпусток от за час карантину і під час карантину? Єдине, що змінилося у законодавстві, це можливість отримати відпустку без збереження заробітної плати тривалістю більш ніж загальна норма у 15 робочих днів на період введення карантину. У цьому випадку треба слідкувати за рішеннями Кабінету міністрів, які продовжують карантин. От наразі у нас до 30 липня карантин. І працівники можуть за власною заявою звернутися до роботодавця про надання їм відпустки без збереження заробітної плати на весь період дії карантину. Все інше залишилося, як і було до карантину, тобто це Кодекс законів про працю, Закон України про відпустки, і якщо вже професії такі більш вузькі, там вже Кабінет міністрів встановлює додаткові гарантії. Це для осіб, які або ж важкі умови праці, або певні соціальні категорії населення, які коригуються більш детально постановами Кабінету міністрів. Кому і коли мають право відмовити у відпустці?
Ну, тут можна так сказати, коли можуть відкликати з відпустки, це ті випадки, коли для подолання, наприклад, стихійного лиха або подолання простою на місці роботи. І, звісно ж, таке відкликання, воно компенсується. Можуть відмовити у наданні додаткової відпустки, у наданні відпустки без збереження заробітної плати, лише у випадках, якщо вже такі дні вичерпані працівником, і не посилається працівник на додаткову відпустку без збереження заробітної плати, наприклад, у зв'язку з введенням карантину. Або ж можуть відмовити, якщо працівник лише влаштувався на робоче місце, не відпрацював ще і півроку, тобто немає цієї пропорції до щорічної відпустки. І в такому випадку керівник може відмовити у наданні відпустки. Також зазначаю, що є відпустки щорічні, і додаткові. І додаткові поділяються на ті без збереження заробітної плати, які є обов'язковими, тобто роботодавець не має змоги відмовити у наданні такої відпустки. Це, наприклад, догляд за дитиною, чи, можливо, якщо потрібна відпустка там у випадку поховання родича, тобто такі от серйозні випадки. У тих випадках, коли без збереження заробітної плати, але ж за власної ініціативи працівника, у такому випадку є погодження безпосередньо відпустки, і може бути не відмова, а саме погодження дати такої відпустки, коли вона починається і коли закінчується. Є питання від Ірини, вона цікавиться, соціальна відпустка, якщо я її не взяла до карантину, зараз вона зберігається, чи мені мають право відмовити у соціальній відпустці? Ні, такого права відмовляти не відбувається, бо введення змін щодо карантину лише щодо можливості продовжити на час дії карантину. І більш того, якщо дитині до 14 років на період дії карантину, також особа має право взяти відпустку за доглядом за дитиною. Ну, це передбачається, коли, звісно ж, дитячі садочки там чи навчальні заклади не працюють, для того, щоб родичі, батьки могли проводити час з такою дитиною та доглядати за нею. Але ж відмовити у зв'язку з тим, що якісь нововведення в законодавстві відбулись, такого немає. І, звісно ж, і такі соціальні відпустки, вони також зберігаються. Здебільшого запоріжці залишаються вдома у відпустці. Ви теж закликали, радили краще лишатися вдома, аби залишитися здоровими. Є в нас коментар і від Ірини Пікущенко. Якщо ви плануєте провести свою відпустку вдома, психологиня дає кілька порад. Більшість людей зараз обирає відпустку вдома. Головний принцип такої відпустки – зробити все, щоб змінити звичну рутинну атмосферу. Навіть у знайомій обстановці є простір для маневрів і фантазії. Наприклад, можна спати в іншій кімнаті, тимчасово переставити меблі або навіть розбити намет. Ніхто вам не заважає на час відпустки перетворитися на дитину і пустувати чи повністю змінити звичний денний розклад. Відключитися від світу і різних турбот допоможе цифровий детокс. Припиніть читати та дивитись новини, скоротіть перебування в соціальних мережах. Пам'ятайте, без вашої пильної уваги планета не зникне. І обов'язково перед тим, як піти на відпочинок, попросіть колег і замовників, щоб вас у відпустці не турбували. Окрім того, заздалегідь розрахуйте свій бюджет і визначіться, скільки ви готові витратити. А якщо маєте можливість, побалуйте себе обновами та їжею з улюбленого ресторану. Пропоную вам ідилію домашнього відпочинку. Зробіть щось на кшталт домашнього готелю. Спочатку проведіть ревізію свого житлового простору, потім романтичний вікенд. До речі, тему та меню, та навіть цілу програму можете запропонувати придумати своїй половинці. Далі влаштуйте день турботи про себе, тобто приділіть весь день косметичним процедурам медитації. Спробуйте трохи оновити інтер'єр у ванній кімнаті, зробіть собі ванну, сіллю або пінкою тощо. Присвятіть час ароматерапії. Наступний поверх, тобто день подорож у часі. Подзвоніть рідним, давнім друзям, обміняйтеся приємними спогадами. Передивіться старі родинні фото та відео. Виділіть час на віртуальний туризм. Продивіться інформацію про культуру та місцевість якихось країн, приготуйте їх національні страви, зіграйте в національну гру. Оберіть одяг, спираючись на моду того регіону.
Ось такі поради дала психологиня Ірина Пікущенко тим, хто планує провести свою відпустку вдома або в кого вона вже вдома триває. У нас є коментар від Івана. Він написав: «Мій друг під час відпустки на дачі пошкодив ногу і пішов на лікарняни. Я чув, що якщо хворієш під час відпустки, то тобі сплачують і лікарняни, а відпочинок продовжується на кількість цих лікарняних днів». Чи так це? Адресуємо це питання нашому сьогоднішньому гостю. Нагадаємо, у нас в гостях адвокат Дмитро Гладкий. Друзі, долучайтеся до розмови. Так, дійсно, відпустка подовжується на період дії лікарняного. Я нагадую, що важливо зберегти всі медичні документи і про тимчасову непрацездатність для того, щоб роботодавець, відділ кадрів чи інші уповноважені особи могли належним чином оформити таку і подовження відпустки, і виплату компенсації за лікарняні. Це передбачається статтею 11 закону про відпустки. Тому дуже важливо і вчасно попередити, зібрати документи та подати до роботодавця. У випадку ж, якщо хвороба чи пошкодження здоров'я сталося на початку відпустки, можливо, буде доцільно звернутися до роботодавця для того, щоб взагалі узгодити інший графік, тобто перенести на інший час, бо також законодавство дозволяє таке звернення і таке право і в роботодавця є узгодити такі дати. Наш формат теж дозволяє долучатися нашим слухачам і глядачам до ефіру. 233-2011, код Запоріжжя 061, це студійний телефон. Також можна долучатися до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Друзі, можете коментувати і у Фейсбуці, на офіційній сторінці «Суспільне Запоріжжя». Там є анонс, чекаємо на ваші питання. Відповідатиме Дмитро Гладкий, адвокат. Як правильно діяти, якщо захворів не сам відпочивальник, а, скажімо, хтось з його родини, або діти, або батьки, які потребують догляду? У такому випадку також закон передбачає можливість подовжити таку відпустку. Треба, знову ж таки, документи, що будуть підтверджувати і стан здоров'я, і, наприклад, документи, що підтверджують, що, наприклад, це дійсно батьки, тобто лінію родства підтримати, та звернутися до роботодавця, що потрібно подовжити таку відпустку. Ну, звісно ж, якщо це дитина, це свідоцтво про народження, в якому буде вказано, що саме, яка належність буде родова. І в такому випадку подовжується відпустка для того, щоб були забезпечені всі права, ну і взагалі таке загальне людське ставлення. Чи можуть не виплачувати лікарняні, наприклад, хворому, який у відпустці? Ні, таке не вбачається взагалі можливим. Можливо, там лише тимчасово, якщо якісь фінансові складнощі, але права працівників і захищені, і є спеціальний уповноважений орган держави, це Держпраці, яке передбачає саме і моніторинг, і прийом скарг, і захищається, звісно ж, в судовому порядку. Тобто, якщо не було компенсації, не було належних виплат працівникові, він може звернутися до судових органів, і практика судова завжди на боці працівника, якщо дійсно такі обставини відбулись, якщо є підкріплення документами, іншими доказами, тобто якщо немає якихось зловживання правами, то 100% буде компенсація. Єдине, що якщо взагалі підприємство має кошти, а це сплата до бюджету та виплата заробітної плати, ось основні пов'язані заробітної плати і виплати, вони першочергові для роботодавця, для компенсації, якщо таке потребує. Дмитро, а якщо, наприклад, відпустка без збереження заробітку, тобто за власний рахунок, все одно лікарняні сплачуються? Так, звісно, насправді і лікарняні, і відпустка, вони не поєднуються. Тобто, якщо захворіла особа, вона також може звернутися і на підставі листка непрацездатності свої лікарняні компенсувати. Більш того, нагадую, що і відпустка може бути відкладена на період тимчасової непрацездатності працівника. Тому я б радив фіксувати і той період, коли відпочинок фактично не відбувається, а відбувається так поправити здоров'я працівника і вже потім тоді використати додаткову відпустку без збереження заробітної плати. І якщо підприємство банкрут,
чи будуть виплачувати? А так, процедура банкрутства більш того передбачає саме перш за все компенсація і бюджету, і заробітної плати. І далі йде до 9 черг кредиторів, які вже в свою чергу отримують ті кошти, які залишаються після виплати цих обов'язкових платежів. Тому податки та виплата заробітної плати – це є першою чергою, і працівники ж мають таке право отримати. Тобто все майно під час здійснення процедури банкрутства, воно за певними там досить складні процедури описується, і, звісно ж, йде на компенсацію. Ці проблеми можуть вибити нас із колії. Психологиня Ірина Пікущенко радить, як заспокоїтися, що робити, якщо на відпочинку ви відчуваєте, що вам неспокійно. В отпуску пішло щось не так. Якщо у відпустці щось пішло не так і вас переслідує відчуття тривоги, щоб заспокоїтись, потрібно думками повернутись туди, де ви зараз перебуваєте. Тобто буквально втекти, піти від тривоги. Для цього закрити очі та уявіть, як ви йдете від проблеми. Скажіть їй, що зараз вас немає і повернетесь ви не раніше, ніж за тиждень чи два. Уявіть, як зачиняєте за собою двері, навіть повісьте табличку з датою, якщо проблема повертатиметься, то згадуйте цей напис на табличці. Ось такий нескладний спосіб радить психологиня Ірина Пікущенко, якщо вас на відпочинку переслідує неспокійний стан. У нас в гостях Дмитро Гладкий, ми говоримо про те, як все-таки не зіпсувати собі відпустку. На відпочивальників можуть чекати різні форс-мажорні обставини. От Олександр вже запитував про те, чи якщо, наприклад, закрили кордони регіону, що робити. Ми говорили про хвороби, якщо під час відпустки. А якщо, наприклад, нічим повернутися додому, от перестав ходити транспорт, або зіпсувався власний транспорт, і людина не може вчасно повернутися і знову встати в стрій робочий. Що робити? Перш за все, я раджу фіксувати такі стане, тобто, якщо зламався власний транспорт, це можуть бути документи від станції технічного обслуговування про те, що транспорт вийшов зі строю, що неможливо, наприклад, там місцевий комунальний транспорт не працює, там Укрзалізниця не має сполучення, тобто максимальна фіксація для того, щоб не було перебування на робочому місці без поважної причини. І в такому випадку, як роботодавець, так і у випадку, якщо буде, наприклад, судовий спір з цього приводу, працівник матиме змогу довести, що вчинив все від нього залежне для того, щоб дістатися робочого місця, перш за все, і він не мав об'єктивної змоги, і це буде доведено, що саме відсутність на робочому місці через поважні причини. Потрібно дзвонити роботодавцю і повідомляти про такий форс-мажор? Я б радив це зробити, перш за все, і керівнику або ж безпосередньому керівнику, щонайменше, можливо, сам керівник якось запропонує чи забезпечить вирішення цієї ситуації. То в випадку, коли обидва, так мовити, зацікавлені для того, щоб працівник повернувся на робоче місце, приступив до виконання своїх посадових обов'язків. Тому це значно спрощує взаємодію між працівником та роботодавцем. Хто має право переносити відпустку? Наприклад, якщо працівник хотів піти у липні, а йому керівництво каже, ні, ти підеш у серпні. Загалом це стосується графіку щорічних відпусток, якщо ми беремо основні, і залежить від, знову ж таки, коли почалася робочий рік для такого працівника, для того, щоб взагалі настало право такої відпустки. І далі узгоджується графік відпустки з роботодавцем у відповідності до загального графіку відпустку з іншими працівниками. Якщо ж потрібна додаткова відпустка, наприклад, якщо працівник перебуває у додатковій відпустці у лікарняному закладі чи курортному закладі
під наглядом лікарів, і лікарі встановлюють про те, що ще додаткові дні потрібні. Ці додаткові дні можуть встановлюватися і додаватися до цих днів відпустки, і це будуть належні документи, медичні документи, які дозволяють працівнику повертатися пізніше, ніж встановлено первинною заявою на відпустку. Олена цікавиться, потрібно, нагадайте, будь ласка, чи скільки потрібно відпрацювати? Півроку, щоб вперше піти у відпустку? Так, вперше це півроку, перераховується у розрахунку на рік праці. Тобто, якщо працівник, наприклад, вже відбув відпустку свою щорічну, але ж рік не перерахований, то в такому випадку будуть відрахувані заробітної плати у зв'язку із закінченням трудових відносин, бо фактично працівник лише півроку, півроку плюс пропрацював, а щорічну відпустку весь рік не працював. Тому в даному випадку бухгалтерія чи інша посадова особа зробить перерахунок. Є у нас коментар ще один від психологині Ірини Пікущенко. Поговорили про те, як відпочити, якщо вас спіткають різні форс-мажори, що робити. А тепер поговоримо про те, як повернутися, зокрема, як психологічно повернутися з відпустки. Перше, намагайтесь взяти відпустку так, щоб ви виходили з неї не з початку робочого тижня, а з його середини. Друге, після відпустки не починайте робити одразу всі домашні й робочі справи, що накопичилися до відпочинку. Третє, якщо у відпустку ви їдете до іншої країни, плануйте подорож так, щоб повертались ви за 2-3 дні до закінчення відпочинку. Четверте, перед тим, як вийти на роботу, подумайте, за що ви її любите. П'яте, перед першим робочим після відпустки днем обов'язково добре виспіться. Зранку прийміть душ, смачно поснідайте та вдягніться згідно з погодою. Шосте, цілком ймовірно, що після відпустки у вас накопичиться чимало робочих завдань. Спокійно розплануйте день, розставте всі завдання за пріоритетами виконання. І сьоме, в перший робочий день після відпустки намагайтесь відсторонитись від прийняття відповідальних і важливих рішень. Це був коментар, точніше поради від психологині Ірини Пікущенко, як психологічно повернутися з відпустки. Друзі, ми говоримо сьогодні, просто зараз наживо, із адвокатом Дмитром Гладким. Поговорили про те, що відбувається і що робити, якщо ви захворіли під час відпустки, коли зберігаються кошти, коли не зберігаються. І зараз почули психологиню, як повернутися з відпустки. Дмитро, а від вас кілька юридичних порад, як не зіпсувати собі відпочинок? Перш за все, це треба закріпитися заявами, відповідними документами. Насправді, не дуже складно, бо окремий профільний закон про відпустки детально регламентує, яка категорія працівників на які відпустки має право. Це залежить і від стажу роботи, і від певної індустрії, де задіяний такий працівник. Тобто в цьому випадку досить легко знати свої права. У тому випадку, якщо працівник впевнений, що його права трудові порушуються, має право звернутися до інспекції Держпраці, де буде проведена відповідна перевірка, будуть надані консультації щодо збереження своїх трудових та взагалі громадянських прав. Якщо ж не вдається знайти спільну мову із роботодавцем, якщо порушення все ж таки відбувається, треба фіксувати таке порушення і документами, і свідками, та звертатись до судової установи для захисту та відновлення своїх порушених прав. Перш за все, це може бути, якщо людині не надають взагалі відпустку, на яку має право за законом, якщо не відбувається таке погодження, або ж якщо не сплачується відповідна компенсація на період відпустки, бо, нагадую, за 3 дні до настання відпустки має бути перераховано відпускні, тобто заробітна плата на цей період. І якщо таке не відбувається, треба ж, звісно, звертатися до державних органів за консультацією, до юриста, як робити це правильно для того, щоб права не були порушені. 20 секунд. Катя запитує, якщо я у відпустці, але далеко від роботи, мені просто потрібно її подовжити, що мені робити? Приїхати не можу.
так. Я б радив такий алгоритм дій. Перш за все, це зателефонувати безпосередньому керівнику або ж у відділ кадрів та попередити. Можливо, якщо є якісь поради, які полегшили з того боку комунікацію, також зробити. Як це зафіксувати? Треба скласти відповідну заяву та направити шляхом Укрпошти, тобто оператором національного поштового зв'язку, для того, щоб переконатися, що буде отриманий такий лист, треба спитати, як встановити цінний лист з описом вкладення, для того, щоб був у працівника доказ того, що саме заява про подовження дії відпустки. Друзі, час закінчився, тому якщо є ще питання, ви можете їх писати під анонсом або безпосередньо нашому гостеві адвокату Дмитру Гладкому. Олександр Паштенко, Юлія Коробець. Зичу вам вдалого дня. Це була програма «Між нами». Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».